Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі. Дивіться, знайшов я лампу в сараї, полагодив її. І як немає світла, прекрасно, замість свічки поставив. І все буде освітлюватися. Дуже круто. А у вас такої нема лампи? Чи якщо є, напишіть в коментарях. Бачите? Сюди заливається, відкручується, заливається туди керосин. Скільки вам потрібно, щоб підпалювати, натискаєте цей ритяжок, підпалюєте фітіль, і воно горить. Ось так. Гарно як горить. Бачите, вже й спочатку диміло, напевно, воно перший раз, давно ця лампа вже не запалювалася. Зараз вже, мабуть, і не димить. Прикольно. Цікаві факти.